Понад 100 людей заблокували Варшавську трасу сьогодні. Мітингували вчителі Лугинського району. Там у 12 школах вже 3 місяці не виплачують заробітну плату. За словами людей, їм обіцяли, що отримають зароблене ще до Дня вчителя. Але мітингарі із плакатами 2 години ходили по зебрі неподалік села Глухова, аби траса не стала зовсім, час від часу пропускали автівки. Ось як відреагували місцеві чиновники. На сьогодні борг перед біля 3-6 мільйонів гривень. Селищна рада своїми коштами цього зробити, на жаль, не може. Нам обіцяють, що на наступній неділі відбудеться засілення Кабінету Міністрів, де якби кошти будуть виділені. Ці коштів не буде, ну знову суяти будуть.